У Польщі відзначили День Конституції 3 травня. Повітряні кулі, кросфіт, екскурсії, виставки та козацькі ігри. На Кам'янській Січі відкрили туристичний сезон. На відпочинок за півтори години вже з 24 травня відкривається новий авіарейс «Даламан-Херсон-Даламан». Мої вітання на календарі четвер, 3 травня. Головні теми цього дня дивіться прямо зараз. Сьогодні у Польщі відзначають День Конституції. Це одне із найбільших національних свят, яке урочисто відзначають в усіх містах і селах. Скрізь майорять червоно-білі прапори. Як відсвяткували День Конституції, дивіться у відеосюжеті нашого журналіста Лариси Кравченко, яка наразі перебуває в Кракові. Конституція Польщі, яка була затверджена Сеймом 3 травня 1791 року, стала першою конституцією сучасної Європи і другою після американської. Розпочався святковий день з молебену в костелах. Також відбулися святкові паради, концерти, спільне виконання патріотичних пісень. Майже 4 тисячі збірників патріотичних пісень роздали лише в Кракові. Поляки дуже шанують закони і свою конституцію, також пишаються своїми досягненнями, адже Європа для них – це в першу чергу закон. До речі, в Польщі святково прикрашені не лише будинки, адміністративні споруди, а й транспорт. Як і водиться, з Днем Конституції поляків привітав президент Польщі Анджей Дуда. Я вітаю усіх поляків у всьому світі з Днем Конституції 3 травня. Ця Конституція дала нам право бути вільними, тому цей день для нас дуже особливий. Польща користується великою повагою у світі, тому надійшло чимало привітань з інших держав. Зокрема, привітав поляків президент України Петро Порошенко, який зазначив, що Польща сьогодні – стратегічний партнер і справжній приклад для України. Тож він переконаний, що українсько-польські відносини будуть лише міцнішати. Польща – туристична країна, лише Краків відвідує до 15 мільйонів туристів на рік. Тому цього святкового дуже теплого дня, а в Кракові плюс 30, туристів чимало з багатьох країн світу. А ми продовжуємо наш випуск «Політ на повітряній кулі», виставка картин, всеукраїнський чемпіонат сухопутних військ України з функціонального багатоборства «Кросфіт», виставка військової техніки. Так, на Херсонщині урочисто відкрили туристичний сезон. Деталі вже за мить. На Кам'янську Січ з'їхалися жителі не лише з Херсонщини. Галина Яценко приїхала зі всією родиною. Зазначає, емоції переповнюють. Побувала немов у минулому. Я приїхала на це свято всією родиною. Не тільки родина, але й мої друзі, мої товариші. І дуже нам тут сподобалося те, що дійсно іде відродження української культури. Від дня заснування Кам'янської Січі пройшло вже 309 років. Проте історичні пам'ятки тут знаходять до сих пір. Історія Кам'янської Січі для нас дуже важлива тим, що вона досить схожа на сучасну політичну історію України. Тобто колись козаки втратили свою землю і вимушені були шукати прихисток на території Кримського ханства. От зараз у нас також дуже схожа політична історія в Україні. Тут ми втратили частину української землі тимчасово, кримчани втратили частину свою землю і знайшли прихисток на території України. Тобто колись кримчани допомогли козакам, зараз ми допомагаємо кримчанам. Чимало глядачів зібрала виставка «Спадок нащадків». Тут представлені роботи українських художників, які протягом 10 днів жили на території Січі. Та у своїх картинах розповіли про славетні сторінки козацтва. Запросили художників з усієї України. Відповіли нам художники з Харкова, відповіли, звісно, з Херсона приїхали, з Києва, з Одеси.
Протягом 10 днів вони тут проживали на Кам'янській Січі, малювали наші краєвиди, пейзажі, натюрморти, малювали людей, які були натурами. Козак Михайло – запорожець, розповідає про козацьку зброю. Тут і шаблі, і ножі, і ятагани. Призначення у кожного особливе. Цікаві ножі в якому плані? Це звичайний захалявник. Ви бачите, це подарунковий варіант для сьогоднішнього свята. А взагалі цей ніж має одне призначення. Так як він знаходиться у козака за халявою в чобота, у нього є одне призначення – тільки знизу вверх м'яке підребір'я. Все. Іного це в козаків називалося ще маленька шабля. Зброя, яка була присутня у кожного козака. Другий день свята зібрав майже 7 тисяч гостей. Розпочали із молебня за Україну та єдність церков. Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Нові туристичні маршрути, цікаві екскурсії, незвичні тури та відпочинок на будь-який смак презентували гостям під час відкриття сезону 1 травня. Кожен із районів області презентував свою візитівку. Зеленіють гаї, колосяться поля, і земля наша щедра й багата. Хай у кожній родині панує добро, Україна нам рідна мати. Ми сьогодні приїхали в складі 70 чоловік, 3 автобуса, 3 машини, привезли 15 дітей на змагання, привезли вироби своїми руками, які роблять наші люди, так, наша культура. Ми сьогодні приїхали на оце свято, щоб показати, який в нас гарний Новотроїцьк. Славиться Новотроїцьк наш нашими широкими полями, щедрими врожаями. Самі найкращі врожаї – це в нас, в Новотроїцьку. Ми перші на Херсонщині. Делегація в складі 200 осіб, це ті, що шкільними автобусами і своїм транспортом. Дуже багато людей завітали на цей захід. Ну, що говорить, що привезли? Гарний настрій привезли, гарні емоції заберемо звідси, я переконаний. На переконання очільника Херсонщини Андрія Гордєєва, старт туристичного сезону відбувся вдало. Кожен куточок України тут сьогодні представлений. Я думаю, що це і гарна промо-акція самої Кам'янської Січі, і це гарний захист з точки зору і патріотичного виховання молоді всієї України. Вставай тут, диви, хорошо. Вставай! Цього свята! Херсонський аеропорт відкриває ще один чартерний рейс до Туреччини. Вже з 24 травня і до 15 вересня всі бажаючі матимуть змогу відпочити у турецькому Даламані. Деталі дивіться прямо зараз. У новому курортному сезоні з міжнародного аеропорту Херсон відкривається авіарейс «Даламан-Херсон-Даламан». Цей напрямок дасть можливість українцям познайомитися із турецькими курортами і містами, що розташовані на березі Егейського моря – Мармарис, Дальян, Фетхіє, Бодрум та інші. Це дійсно дуже хороше событие. Це курорт вищої категорії в Турції. Курорт, который стоит посетить, посмотреть очень хорошие достопримечательности, посмотреть два шикарных города, Фетхия, Мармарис, хорошо отдохнуть в красивых лазурных бухтах. Можно, так как мы у нас без виз, мы можем запросто съездить на остров Родос, он рядом находится, греческий. Поэтому посмотреть на красивых черепах, на разных, покататься в различных спортивных водных лыжах, на яхтах. Це дуже цікаво, дуже познавательна екскурсія і дуже полезна. Аеропорт Даламан – міжнародний аеропорт на південному заході Туреччини. Є одним з трьох діючих аеропортів, які обслуговують цей регіон. Сьогодні він приймає рейси за близько 120 напрямками у Туреччині, Європі, Північній Африці та Сході. Тож вже невдовзі і жителі Херсонщини матимуть змогу літати у це привабливе місто. У нас дуже високі очікування від Херсона. Мы не думали, что будет такое большое внимание. И в конце сезона думаем, что будут высокие результаты. В Мармарисе для туристов, которые прилетят из Херсона, мы сделаем специальные программы, чтобы в конце сезона Мармарис был любимым направлением для херсонцев. Мое предположение то, что
Херсоне не останется ни одного человека, который не увидит Мармарис. И, конечно же, ми хочемо, щоб поток був і обратний, і з Мармариса, щоб в Херсон летіли. Туреччина входить у список найпопулярніших курортів. Тож новий напрямок авіарейсів Херсон-Даламан відкриє нові горизонти і можливості як для жителів області, так і для іноземних інвесторів. Коли є бажання одного аеропорту та іншого, то рейси – це неминуче. І от саме ця ситуація, вона є прикладом тієї, скажімо так, двосторонньої зацікавленості, яка вилилася вже в рейси буквально через декілька тижнів ми зможемо літати до міста Даламан. Даламан, як і його околиці, славиться своїми лікувальними грязями і підземними джерелами. Води джерел збагачені сірою, тому є незамінним засобом при лікуванні багатьох хвороб. Існує серед місцевих навіть легенда, яка свідчить про те, що в цих природних грязелікарнях не цуралася приймати ванни сама Афродіта. Проте це ще не все, чим здивує Даламан. Ми знаходимося на Середземному морі. Що це значить? Це значить, що у нас температура воздуха почти что одинаковая с Антарктикой. Если смотреть на май месяц, то можно увидеть, что разница у нас дневная в 1 градус. У нас 22, в Антарктике 23. Но вечером у нас теплее, плюс 18, а здесь плюс 17. То ж саме по відношенню до сентября. Авіарейси Херсон-Даламан-Херсон будуть здійснюватися двічі на тиждень – у четвер та неділю. Час польоту – 1,5 години. Старт сезону вже з 24 травня. Та до інших тем четверга, 3 травня. У школі гуманітарної праці відбувся турнір «Кубок танцю». Феєричними виступами вражали не тільки учні, а й вчителі. У рамках змагань відбулася благодійна акція в підтримку безпритульних тварин. Деталі у відеосюжеті Катерини Чобітько. Яскраві та талановиті учні школи гуманітарної праці вкотре продемонстрували, що у цьому навчальному закладі навчаються надзвичайно здібні та обдаровані діти. Сьогодні вони змагалися на танцювальних номерах. Своїми виступами вражали не тільки учні, а й вчителі, які також взяли участь у святковій програмі. Під час святкового дійства відбулася благодійна акція, спрямована на підтримку безпритульних тварин, до якої долучилося багато бажаючих. Я підтримую такі акції благотворительні. Ми збираємо на лікування бездомних собак. Мені це подобається, тому що це добре діло. Тетяна Олексіївна, бабуся, учня школи гуманітарної праці, вже 13 років допомагає безпритульним тваринам. Переконана, дуже важливо, що вчителі школи гуманітарної праці розкривають в учнях не лише розумовий та творчий потенціал, а й виховують у їх серцях милосердя та доброту. Мене дуже тронуло те, що сам директор і вчителі, весь педколектив, я думаю, що вони воспитують в цих дітях не тільки любов до музики, а й до мистецтва, до вчені, правилам хорошого тону. Но то, что сейчас очень редко, вообще в наше время, они воспитывают в детях доброту. Данные мероприятия помогают нашим детям развиваться, открывают в них новые стороны их жизни, а также находят те добрые дела в жизни, которые они должны делать с самого детства, открывать себе все стороны своего сердца. Жити емоціями. Волонтер притулку прийшла разом із собачкою Нікою. Таких безпритульних тварин у притулку багато. І всі вони потребують щеплення та необхідного догляду. Ось ця собачка з двома прививками. Це гроші. 400 гривень тільки на дві прививки. Потім її потрібно буде стерилізувати. Це мінімум 800 гривень. Це тільки на одну собачку. А її потрібно кожен день кормити. Її потрібно ростити. І дуже багато таких животних, дуже багато розходів на них. Нам порой тяжело. Конечно, потому что мы не финансируемся. Личные средства, люди соцсетей помогают. Все наши дети и родители, и педагогический коллектив считают, что добро должно быть действенным. И вот мы оказали помощь
в том, что собрали деньги с помощью ТРЦ «Фабрик» от наших творческих коллективов. Передали 9601 гривну для приюта собак. Там действительно занимаются подвижники. И мы, наши дети ездили туда. Мы очень хотим, чтобы наши ученики были не только умными, не только волевыми, не только достигли успеха, но чтобы они были еще и добрыми людьми. Кубок танців відбувається у школі гуманітарної праці вже багато років. Активних батьків, вчителів було нагороджено почесними грамотами. А найкращі танцюристи отримали свої золоті нагороди. Перше місце посів цей запальний колектив «Стилях». Відтепер будинок номер 2, що на 49-й гвардійській дивізії у Таврійському мікрорайоні, може стати прикладом справжнього благоустрою. Так, спільними зусиллями мешканці будинку не лише облаштували територію, встановивши гойдалки, пісочницю, місця для відпочинку, а й отримали в подарунок від депутата Херсонської обласної ради Юрія Рожкова довгоочікуване штучне покриття. Деталі вже за мить. На цьому подвір'ї сьогодні справжнє свято. Відтепер їх затишний, переповнений малечою двір матиме і поле зі штучним покриттям. Такий подарунок зробив меценат, депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков. Місяць назад ми тільки подумали про те, щоб зробити дітям якийсь праздник. І буквально за місяць все це відбувало. Позвонили вчора Рожкову Юрію Геннадійовичу, який теж не відказав в допомогу. От привез нам прекрасний подарок. Діти щасливі. Поэтому... Поэтому праздник, я думаю, у нас удався, і будемо продовжувати робити приємно дітям. Сьогодні ми маємо можливість спостерігати ось таке яскраве свято двору, я б сказала, відкриття дитячого майданчику. І жителі ось цих під'їздів, які тут є, дітлахи, звернулися учора до Юрія Геннадійовича, і вкотре він знову відгукнувся і почув їхнє прохання і побажання, а саме зробити подвір'я ось таким зеленим, гарним і яскравим. І ось ми маємо нагоду зустрітися і спостерігати такі щасливі, радісні очі, як малечі, так і дорослих. Раді такому подарунку, як діти, так і дорослі. Адже у їх будинку багато сімей з маленькими дітьми, які тепер можуть з комфортом грати та займатися на зручному покритті. Спасибо огромное нашему депутату. Теперь наш мой ребенок сможет прыгать, бегать, кувыркаться даже на этом вот ковре с зеленым покрытием. Детей очень много, все счастливы. Спасибо большое. Мне очень понравилось это поле, оно очень удобное, и мы все вместе будем на нем играть. Мне понравились вкусные подарки и играть на поле. Теперь я смогу там прыгать, бегать, веселиться и все такое. Сам Юрій Рожков зазначає, що бачити посмішки та радість цих дітлахів найголовніше. Це не останній його подарунок. Він і надалі буде підтримувати сім'ї, які того потребують. Я хочу сказати велике спасибо всім жителям. ОСББ «Перспектива» називається, хороше дуже названня, і вони великі молодці, що зібрались, у них 140 чоловік, і вони зібрались, організувались і приобрели, встановили такі красиві площадки і такий праздник для дітей. Звісно ж, я як предприниматель не хочу стояти в стороні, і от приобрел діткам таку травку іскусну, щоб вони могли босиком радуватися, і це дуже правильно, коли бізнес вместо з людьми організовується і робить якісь діла. І саме головне діла для наших дітей. Депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков майже щодня виконує надзвичайно важливу та світлу місію. Підтримує лікарні, навчальні заклади, дитячі будинки. Говорить, що допомагаючи іншим, сам почувається щасливим. Такими ви бачили четвер, 3 травня, наші журналісти. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Всього найкращого, не перемикайте. У п'ятницю, 4 травня, у Херсоні сонячно. Температура повітря вночі – +13, +15. Вдень – +27, +30.